17 грудня 2017 рік. Село Вонігово. Унаслідок інтенсивних опадів паводкова хвиля прорвала дамбу і затопила половину села. Підтопило у нас усі підвальні, дивіться, приміщення. Котел газовий затопило. Повністю підвали у нас у воді, просто ви туди не зайдете тепер. Сарай затопило, картошку затопило. Усе, що було на зиму у нас, з города запас, то у нас там город знаходиться. Запас на зиму, консервування, все затопило. Кілька десятків будинків опинилися у воді. Підвали, а з ними й продукти харчування, які там зберігали селяни, плавали. Надвірні споруди, де місцеві тримали худобу, вода накрила так, що тварин не можна було врятувати. Власне, велику рогату худобу люди виводили з хлівів посеред ночі. Як все було, добре пам'ятає пан Олександр. Каже, паводок завдав немалих збитків багатьом родинам. Ото як був прорив, вся вода була аж до вулиці. Це все було затоплено. Там і у людей дрова повідносило, у мене сіно затопило, сіновал цілий, що я весною викинув, спалив. І машини затопило, і хати затопило, і сіновали затопило, дуже багато. Ця ділянка дамби відновлення потребувала вже давно, однак, як пояснювали місцевим, фінансування на це немає. За словами пана Олександра, якби вчасно відновили берегоукріплення, такої біди вдалося б уникнути. Тепер така кількість набралася, що 10 разів більше грошей треба було на реконструкцію цієї дамби. Навіть там метрів 200 звідси, теж там починався прорив. Ну, слава Богу, зробили, засипали. Першочергові роботи з ліквідації прориву на цій ділянці були виконані, кажуть у міжрайонному управлінні водного господарства. Однак, щоб завершити проєкт у повному обсязі, потрібен не 1 мільйон. Дамбу прорвало на протяжності 220 метрів, але хочу наголосити на тому, що ця ситуація сталася не зразу, а ставалася на протязі останніх 6-7 років. Для початку ліквідації цього прориву потрібно було набагато менші кошти. Зараз на даний момент цей проект профінансований. Першочергові аварійні роботи в розмірі 1 327 000, на основний проект потрібно 7,5 мільйонів. Всього по Тячівському району відновленню підлягають 22 гідротехнічні об'єкти. Проблемні ділянки є в селах Калини, Ганичі, Нересниця, Терново, Вільхівці, Добрянські та Біловарцях. Однак мова про ці роботи поки не йде. Після проходження грудневого паводку 2017 року по Тячівському управлінню в цей перелік попадали 12 об'єктів. 6 із них мають готову проєктну кошторисну документацію і пройшли експертизу. Але, на жаль, навіть отримавши висновок Мінрегіонбуду, по цих проєктах фінансування по них нема. Досі не розрахувалась держава з підрядниками і за вже виконані роботи на деяких проблемних об'єктах. В загальному по підрядниках, трьох підрядниках, які виконували ті роботи, загальна заборгованість біля 11 мільйонів на сьогоднішній день. Із тих 13 об'єктів, які робилися Красна, Ущорна, і Руська Мокра, і Німецька Мокра, один до одного об'єкту ще не приступали, він не був настільки важливий об'єкт, але всі 12 других об'єктів, один із тих 12, наскільки нам відомо, був розрахований повністю, а 11 об'єктів, стадія готовності їхня від 60 до 95%. На сьогоднішній день вони не фінансуються. Роботи там зупинені. За словами водників, якщо локальні паводки відбуваються майже кожен рік, то масштабні почали повторюватися з періодичністю раз на 8-10 років. Тож наразі варто чекати чергової повені, яка цілком імовірно може принести катастрофічні наслідки.